Барикади принесуть ще багато користі, кажуть люди. Дошки, піддони та інші матеріали, які горять, вивезуть до дитячого будинку. Там вони підуть за опалювальні матеріали. Ну і зараз спільними зусиллями прибираємо це сміття. Частину, це мається на увазі деревина, вона піде на опалювання дитячого будинку, так як в них стоять твердопаливні котли в якості палива. Ну а гума буде утилізована згідно з законодавством екологічним. Організатори перебування тут багатьох людей всередині виступали за знесення барикад ще тиждень тому, оскільки не було вже внутрішнього ворога. Міліція вже була під контролем, ми влаштовували спільне патрулювання, погодилися з тим, що це все-таки потрібно зробити, оскільки всередині Житомира вже немає зовнішніх ворогів. Ну і ці барикади тільки наводять страх як незвичайних жителів, ну і псують якби вигляд адміністрації, яка вже отримала нове керівництво, на яку вже покладено відповідальність за налагодження спокою в місті Житомир і області. Активісти розповідають, барикади розбирають значно довше, ніж зводили. Ми розбираємо барикади, тому що вже барикада стояла проти міліції зі щитами, а зараз уже з міліцією немає сенсу воювати, міліція з народом, а проти російських загарбників вона не допоможе. Проти них ми маємо єднатися, сідати разом, працювати над тим, щоб не відбувалося кровопролиттів і так далі. Із транспортом для перевезення матеріалів, із яких будували барикади, допоміг перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.